Шановний Роберте Лаврентійовичу, у нас такий крутий колектив, і ми сьогодні хочемо вас привітати з 75-річчям. Ви у нас просто велика надія, і ми всі схиляємо голову перед вашою практикою. Ви фізично нас всіх виховали, наших попередників виховали, і ми дуже раді, що сьогодні ми маємо честь вас вітати і завжди брали з вас приклад. І слово я передаю Людмилі Івановні Коцерубі. Дорогой Роберт Лаврентьевич, еще тоже присоединяемся к поздравлениям, к пожеланиям. Вы не только нас учили, вы нас еще учили из жизни. Поэтому здоровья, счастья, хорошего настроения, положительных эмоций побольше и подольше в коллективе. Роберт Лаврентьевич, поздравляю вас с днем рождения, с вашим юбилеем. Я вас знаю очень давно. Желаю вам многие лета и побольше быть с нами. І прожити 150 років. Дякуємо. Ура! Вітаємо ура! З днем народження! Роберте Лаврентію, з днем народження! Ура! Все.